сьогодні якраз в 14:00 в Міністерстві оборони проходить нарада за участю міністра оборони і наших представників з питання розміщення на території Чернівецької області, Чернівецького гарнізону гірсько-піхотного батальйону в кількості приблизно 150 чоловік. Поки що визначено місце дислокації, це на військовому містечку, яке розміщене, тут немає ніяких секретів, на вулиці Московської Олімпіади. Невиключний варіант, в залежності від того, як ми далі будемо до цього питання підходити, для повного розміщення такого батальйону потрібна ще площа, і ми розглядали одне із питань, приїжджали фахівці з міністерства, вивчали, щоб розмістити цю частину в військовому містечку Садгорі.